Вітаю всіх на своєму каналі. Може, хтось з вас пам'ятає, були колись такі бурякові комбайни КС-6. Є от така в музеї Тернопільської області експозиція, де збереглася кабіна оригінальна з Тернопільського комбайнового заводу в розмірі 1 до 1. Інсталяція під цех. Збереглися також різні фотографії, як цей завод виглядав. Також модель комбайна. Ну і представлена також продукція. Різні глушителі, диски, речі народного хазяйства, які виробляли на цьому заводі. Цікаво також подивитись на карту поставок. Бачимо карта Союзу і позначені точки, куди постачалась продукція. Бурякові комбайни КС-6. Хто пам'ятає, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуємось на канал. Всім дякую за увагу.